У попередній лекції ми з вами розглянули характеристики та основні етапи процесу формулювання дослідницького питання та відмітили важливість ретельного аналізу літератури, глибокого розуміння проблематики та її доказового підґрунтя. Здатність знаходити повну і актуальну інформацію в біомедичній літературі є вкрай важливою як для щоденної роботи фахівців сфери охорони здоров'я, так і для планування та проведення досліджень, створення високоякісних систематичних оглядів, які дозволяють прискорювати прийняття клінічних рішень, збільшувати кількість успішних заявок на надання фінансування, а також в цілому покращувати результати лікування пацієнтів. Для того, щоб успішно виконувати такі завдання, як виявлення побічних ефектів лікування, проведення систематичних оглядів для прийняття науково обґрунтованих медичних рішень, а також проведення досліджень на предмет ефективності лікарських засобів і медичного обладнання, фахівцям сфери охорони здоров'я необхідний доступ до широкого спектру актуальних і науково обґрунтованих фактів і інформації в галузі біомедицини та громадського здоров'я. Саме тому протягом цієї лекції я хотіла б сфокусувати вашу увагу на існуючих джерелах стратегічної інформації у громадському здоров'ї та коротко ознайомити з процесом здійснення огляду наукової літератури. Отож, пропоную розпочати з розгляду онлайн-платформи Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Закладу охорони здоров'я, що відповідає за збереження і зміцнення здоров'я населення, епідеміологічний нагляд, біологічну безпеку, соціально-гігієнічний моніторинг захворювань, а також групову та популяційну профілактику захворюваності, боротьбу з епідеміями та стратегічне управління у сфері охорони здоров'я. На сайті громадського здоров'я представлена інформація щодо інфекційних захворювань, їхніх симптомів і профілактики, протидії епідемії ВІЛ, СНІДу і туберкульозу. Це статистичні та епідеміологічні дані, і нормативні документи, і методи лікування, і профілактики. Важливим було б відзначити, що саме Центр громадського здоров'я здійснює моніторинг національних програм протидії поширенню ВІЛ і туберкульозу для забезпечення єдиного інформаційного простору в Україні щодо проблем ВІЛ-інфекцій і туберкульозу шляхом створення і розвитку національних систем моніторингу цих захворювань. Також на сайті центру представлена актуальна інформація та статистичні дані щодо лікування опіоїдної залежності та інформація щодо імунізації, що включає нормативні документи, загальні дані щодо охоплення щепленнями по Україні, а також в цілому інформацію про захворювання і вакцини проти них. 28 квітня 2017 року набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України 1422 від 29 грудня 2016 року, який дозволяє українським лікарям використовувати у своїй роботі міжнародні клінічні протоколи. Тому задля забезпечення доступу медичним працівникам до клінічних протоколів на засадах доказової медицини Міністерство охорони здоров'я України розпочало співпрацю з компанією фінського медично-наукового товариства Diodecim Medical Publications Limited, яка спеціалізується на комплексних рішеннях у сфері доказової медицини. У результаті чого понад 1000 клінічних протоколів на засадах доказової медицини англійською мовою відтепер доступні в онлайн-режимі за цим посиланням. Варто додати, що Міністерство охорони здоров'я України вже розпочало роботу над перекладом клінічних протоколів з найбільш актуальних захворювань і станів, що зустрічаються на первинній ланці. Впровадження клінічних протоколів є вкрай важливим для всієї системи охорони здоров'я та пов'язане з підвищенням ефективності роботи та оптимізації вартості лікування. Адже протоколи лікування пропонують чіткі рекомендації для практикуючих лікарів та у результаті покращують якість клінічних рішень. Задля забезпечення ефективності програм охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я здійснює моніторинг регіональної та глобальної ситуації і тенденцій у сфері охорони здоров'я, зводячи воєдино всі інформаційні системи щодо захворювань та стан здоров'я. Надійні, новітні, фактичні дані та медико-санітарна інформація надзвичайно важливі для прийняття рішень у сфері громадського здоров'я. ВОЗ виступає у ролі глобального охоронця надійності медико-санітарної інформації
та співпрацює з країнами у зміцненні механізмів створення, обміну і використання високоякісних інформаційних ресурсів. Тому саме на онлайн-платформі ВОЗ ви знайдете посилання на електронні сторінки відповідних проєктів, ініціатив, матеріали про роботу організації та інформаційну продукцію, що включатиме інформаційні бюлетні, медико-статистичні дані з усього світу. Результати аналітичних досліджень ВОЗ з моніторингу глобальних, регіональних та національних ситуацій і тенденцій. Ці посилання об'єднані за темами охорони здоров'я та розвитку. Серед баз даних, що надають результати клінічних досліджень, найбільш відомими у світі є Конкранівська бібліотека та база даних доказової медицини MBASE, що являє собою унікальне охоплення найбільш важливих типів доказів і інструментів пошуку, спеціально призначених для точного визначення релевантної біомедичної літератури. MBASE містить більше ніж 35 мільйонів записів з більш ніж 8 тисяч журналів і близько 4 мільйонів рефератів конференцій. MBASE охоплює найбільш важливі типи джерел доказів та наукової інформації, такі як рандомізовані контрольовані дослідження, контрольовані клінічні випробування, конкранівські огляди і метааналізи. MBASE підтримує метод пошуку, що базується на критеріях PICO, скорочення від Population, Intervention, Comparison та Outcome, і являє собою метод складання стратегії пошуку, який забезпечує підхід до пошуку літератури у більшій мірі, заснований на фактах. MBASE підтримує процес за рахунок виділення форми пошуку, яка допомагає структурувати запит, спираючись на 4 елементи PICO. Тому терміни і їх синоніми можуть бути легко зазначені у запиті, що значно прискорює пошук. Повний текст статей в MBASE індексується з використанням тезаурусу M3, який містить понад 70 тисяч бажаних термінів і підзаголовків, що визначають роль препарату, захворювань або вибору медичного призначення в статті. Застосування індексних термінів, знайдених при перегляді M3, задля визначення кращого підходящого терміну, а також будь-яких синонімів, що можуть додаватися у пошук, гарантує, що результати будуть якомога більш повними. Хотілося б ще коротко представити пошукову систему, яка є у вільному доступі та індексує повний текст наукових публікацій всіх форматів і дисциплін – Google Scholar або Google Академія. Google Scholar включає в себе більшість рецензованих онлайн-журналів Європи та Америки, найбільших наукових видавництв. Платформа Google Scholar створена в 2004 році за новим для того часу концептуальним принципом підрахунку наукової метрики. Цей продукт індексує не видання, а веб-сегменти, розділи сайтів наукових та освітніх установ, особисті сайти дослідників, онлайнові видавничі платформи та інші спеціалізовані веб-ресурси. Google Scholar дозволяє користувачам здійснювати пошук цифрової або фізичної копії статей. Результати пошуку генеруються з використанням посилань з повнотекстових журнальних статей, технічних звітів, препринтів, дисертацій, книг та інших документів, у тому числі обраних веб-сторінок, які вважаються науковими. Google Scholar так само легко використовувати, як і звичайний веб-пошук Google, особливо за допомогою розширеного пошуку, який може автоматично звузити результати пошуку по конкретних журналах або статтях. Найбільш значущі результати пошуку за ключовими словами будуть перераховані, по-перше, в порядку рейтингу автора, кількості посилань, а також рейтингу публікації журналу, в якому вони надруковані. І наостанок давайте розглянемо електронну пошукову систему PubMed, яка може використовуватися як медичними фахівцями, так і загалом широкою аудиторією, яка бажає отримати доступ до медичної наукової інформації.
Важливо пам'ятати, що оскільки пошуку у PubMed може здійснюватися тільки на англійській мові, володіння хоча б базовими знаннями англійської вам знадобляться. PubMed була розроблена Національною медичною бібліотекою США та містить понад 29 мільйонів цитат для біомедичної літератури з бази даних медичної інформації Medline, журналів біологічних наук та онлайн-книг. Цитати та реферати PubMed включають сфери біомедицини та охорони здоров'я, що охоплюють частини наук про життя, поведінкові науки, хімічні науки та біоінженерії. Пошук в PubMed здійснюється через оригінальний інтерфейс, що дозволяє використовувати різні методи пошуку. Перш за все, користувачам пропонуються два варіанти пошуку – простий та розширений. Нині у світі існує 12 центрів доказової медицини, які створюють бази даних, що містять інформаційні повідомлення у вигляді рекомендацій, систематичних оглядів і реферативних аналітичних видань з актуальних проблем епідеміології та медицини. Посилання на онлайн-ресурси, які ми щойно розглянули, а також інші медичні бази даних, ви знайдете у матеріалах до цієї лекції. Підводячи підсумок, хочеться ще раз зауважити на тому, що сучасні технології дарують нам можливість оперативного доступу до великих об'ємів інформації, вивчення та аналіз якої значно поглиблює розуміння здоров'я і благополуччя в цілому. Використовуйте тільки надійні джерела інформації та будьте завжди добре поінформованими.